Довгі роки в Криму не було українського контексту. Багато експертів вважають, що відсутність м'якої українізації була одним з чинників такої швидкої окупації Криму. Єдиною проукраїнською силою на півострові були кримські татари, і от вони і показали опір цій окупації, хоча опір російським спробам був впродовж всіх 23 років незалежності української в Криму. Але взаємна інтеграція між українцями і кримськими татарами так і не відбулася. Українці тільки після 2014 року почали пізнавати кримських татар як корінний народ Криму. 2014 року стало зрозуміло, що українців і кримських татар чекає спільний шлях в демократичному суспільстві. Якою має бути ця взаємна інтеграція? Про це ми говоримо в ток-шоу «Ініціатива», ток-шоу про кримських татар в ці буремні часи Великої війни і вже 10-го року окупації Криму. І говоримо ми з нашими гостями. Я їх представлю: голова меджлісу кримсько-татарського народу Ріфат Чубаров, проєкт-менеджер і делегат 5-го скликання Курултаю кримсько-татарського народу Айдер Халіл і голова правління громадської організації «Кримська родина» Аніфе Курсєєтова. Хош келдіңіз. З минулого і про минуле почнемо з Ріфата Ага, бо нагадаємо його ще участі в організації великої акції «Київ-92», коли Київ, столиця українська, тільки пізнала політичні вимоги кримських татар. Як відбувалося це пізнання і інтеграція кримських татар в українське суспільство на початку 90-х років? Дивіться, перше, я скажу, що інтеграція відбувалася завжди, але дуже повільно до 2014 року. І якщо ми говоримо про нашу взаємодію, маємо погодитися з тим, що рівень цих взаємодій, він абсолютно залежав від усвідомлення українським суспільством, якщо хочете, українською нацією своєї власної ролі за майбутнє незалежної української держави, яка відтворилася в 1991 році, і не лише свою відповідальність за українську державу і власну долю, але за долю і кримсько-татарського народу, який зі своєю батьківщиною, зі своєю землею повністю він є в складі української держави. І в залежності від усвідомлення українцями своєї ролі в нас і відбудовувалося взаємопорозуміння. Айдер, ви були делегатом Курултаю кримсько-татарського народу. Курултай з року в рік під час українських виборів завжди визначався на підтримку проукраїнських, або тоді вважалося національно-демократичних сил. Чи завжди було так? І чому кримські татари завжди підтримували саме демократичні сили в Україні? У кримських татар насправді не було іншого шансу. Якщо б ми хотіли залишатися в демократичній, вільній, спрямованій на західну інтеграцію в Україні, то, відповідно, ми мусили підтримувати саме національно-патріотичні сили, які були за дезінтеграцію з Російською Федерацією. Тому, я думаю, ви знаєте, кримським татарам, насправді, раніше прийшла думка політична, в першу чергу, що саме неможливо бути одночасно на двох стільцях. Не можна, як робив в свій час Кучма, інтегруватися і в Європу, і в Росію. Це неможливо. Тому я вважаю, що ми правильно обрали в той час свій шлях і саме підтримувала національно-патріотичні сили в Україні. Аніфе Ханум, для вас Київ існує і Київ до 2014 року, і Київ після 2014 року. І ще і така тема діти, інтеграція дітей. Це, можливо, з цього і починається, і, можливо, це і найскладніше. Як ця інтеграція впродовж цих 10 вже недалекого минулого відбувалася? Ну, я хочу сказати дійсно, що інтеграція для мене є Київ до 2014 року. Я вчилася в Києві в Національній академії державного управління при президентові України. І саме тоді був мій вибір кафедри. І я свідомо вибрала кафедру європейської інтеграції України. Тобто для нас ці цінності найважливіші завжди були. Стосовно після 2014 року
Звичайно, що кожен з нас зрозумів, що це новий, дуже складний етап для нашого народу. І у кожного був свій вибір, що на той момент робити. Напевно, це був мій фронт, тоді моє бажання створити такий дитячий центр саме для того, щоб відбулася така адаптація дітей, інтеграція дітей, які були вимушені виїхати з родинами, з Криму. І я дуже чітко пам'ятаю дітей, які прийшли, перший раз ми бачили, вони були ж всі в стресі, напугані. І, звичайно, от те середовище, яке ми намагалися створити, рідне середовище кримських татар, воно допомагало. Ми бачимо, що за ці 9 років наші діти, вони настільки стали усвідомленими, розумними. І навіть зараз, коли вже нова історія в нас, нова сторінка, наші діти дуже, мені здається, швидко адаптувалися. До Ріфат-Бея запитання. Ріфат-Бей, вже і було представництво кримських татар і в українському парламенті в 90-ті роки, і нібито визнавалися всі речі, пов'язані з депортацією злочинними. Тим не менше, в 90-ті роки ще деякі політики, я зараз не хочу називати імена, ви знаєте, розуміли кримсько-татарську інтеграцію як асиміляцію, як просто перетворення частини українського народу, яка не буде нічим не відрізнятися, це часто лунає, від субетнічних груп лемків, бойків. Просто оце з півдня, з такого регіону, одна етнографічна група. Наскільки складно оце пояснювати зараз еліті, різницю між асиміляцією і інтеграцією, і чи вже єдиної думки, принаймні українські політичні сили, що кримські татари мають інтегруватися, але не мають зникнути і асимілюватися? Ну, зрозуміло, зараз зовсім інша ситуація, і це знову ж пов'язано з тим, які кардинальні зміни відбуваються в самому українському суспільстві. Дуже легко говорити з тими, хто усвідомлює себе, хто думає про себе, і тоді він і зобов'язаний говорити і про інших, і про їх права. От зараз українці стали дуже усвідомленими громадянами власної української, нашої держави. І тому зрозуміло, що тут вже не приходиться, не доводиться дискутувати, де інтеграція, де асиміляція, але тут вже дискусія перейшла на інший рівень, які механізми потрібні для того, щоб кримські татари були гарантовані в своєму збереженні і майбутньому розвиткові. От тут дискусії продовжуються, іноді вони є достатньо затяті. Такі українські філософи, як Валерій Пекарь, вони пропонують про майбутнє домовлятися зараз. Ще як журналіст Павло Казарін, треба домовлятися і бачити оце майбутнє вже сьогодні, і про Крим теж говорити вже сьогодні. От питання до всіх вас зараз: що для кримських татар є європейська і євроатлантична інтеграція? Якою вона має бути для корінного народу Криму? Ріфат-Бей. Якщо звернутися до рішень Курултаю кримсько-татарського народу, це ж загальнонаціональний з'їзд корінного народу Криму, ще в 2000-х роках, я зараз не згадую такого органу в державі, або державного, або за межами держави, який би так системно наполягав би на тому, щоб Україна відбулася як член НАТО і член Європейського Союзу. Я пам'ятаю, один з моїх добрих друзів, слава Богу, він зараз живий, як кажуть, здравий, він мені казав: слухай, ви такі лукаві, кримські татари, ви нібито більше, ніж українці, хочете, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Навіщо це вам? Запитався він у мене. І я тоді сказав, я назову ім'я, сказав: друже Іване, це задля того, щоб всі стандарти щодо дотримання прав людини, прав корінних народів в нашій демократичній, незалежній українській державі виповнювалося б абсолютно повній мірі.
і для цього нам бракує інструментів, в тому числі міжнародних. Для чого я це зараз говорю? В українській державі після 2014 року здійснено абсолютно більше всього того, що не відбувалося до 2014 року. Недостатньо, але дуже багато і зроблено. Прийнятий закон про корінні народи, є політичні документи, як постанови Верховної Ради щодо надання гарантій кримськотатарському народові на своє самовизначення як корінному народу України у складі української держави тощо. Тут можна говорити про рішення в сфері мови, культури кримських татар. Тобто створюються умови, правові умови задля того, щоб відродити і забезпечити розвиток кримськотатарського народу на своїй землі, в Криму у складі української держави. Чого бракує і чого ми очікуємо з подальшою європейською інтеграцією? Не вистачає реальних механізмів задля того, щоб задіяти ці умови, бо їх постійно треба удосконалювати. І найголовне – постійної опіки держави тими зобов'язаннями, яка вона має по відношенню до своїх громадян, включаючи і кримськотатарський народ. Я маю на увазі в тому числі і організаційні, і фінансові інструменти. Отже, для того, щоб нам вирішувати всі ці питання, нам далі треба йти через прийняття відповідних законів, які в тому числі є підготовлені. Скажімо, щодо статусу кримськотатарського народу. Цей закон, у разі його прийняття, він вказує прямі механізми, як буде організована влада в Автономній Республіці Крим, і також цей закон визначатиме місце і роль національних інститутів кримськотатарського народу. Отже, ми зробили перші кроки, дуже суттєві, але треба йти далі, щоб вони стали ефективними. За якими критеріями ми будемо оцінювати успішність взаємної інтеграції українців і кримських татар? Навіть в Європі є, скажімо, те, що вважається успішним швейцарська модель, і не дуже успішною вважається бельгійська модель, яка постійно в чварах знаходиться фламандської і французької частини. Що буде успішним чинником інтеграції кримських татар? Критерії, як би ви це визначили? Можете, Ріфат Бей, починати. Не буду глибоко залізати в деталі, але можу сказати, що все це буде через реальні зміни в житті людей. Перше – це відтворення кримськотатарської мови, культури, кримськотатарськості, якщо хочете, Криму, повернення, тобто повернення всього того, що Криму повертає його справжнє історичне обличчя, значимість і створює умови для збереження розвитку кримськотатарського народу. І зрозуміло, це рівень прав, реальних прав, якими будуть користуватися люди. Все це разом буде забезпечувати їх добробут. Добробут я не виношу на перший рядок, оскільки вважаю, що права і умови для розвитку – це є найголовне. І цими інструментами люди самі скористуються, і вони створюють собі дуже таке добре життя. Айдар Бей, наскільки ця кримськотатарськість має бути притаманна всій Україні? Наскільки кримськотатарськість не має бути звужена до кордонів півострова, а, скажімо, можливо, якийсь базовий рівень мови має бути від Львова до Луганська коли-небудь, або, я не знаю, я фантазую, може ви скажете, як ця взаємна інтеграція і та частина, яка пов'язана з правами і безпекою, коли ми кажемо безпеку, не тільки безпеку від війни, безпека від знищення і зникнення, як вона має виглядати?
Насправді це комплексне питання, да, починаючи з підручників історії в школі, да, і закінчуючи представництвом на різних рівнях влади, я не знаю, в міжнародних організаціях і так далі, представників саме корінного народу. Але загальний принцип, на мій погляд, може бути таким, як зараз Україна використована на міжнародній арені. Нічого без України, нічого про Україну без України. Да? Тобто тут те саме всередині країни, нічого щодо Криму і кримських татар без кримських татар. Процитую ще одного філософа Євгена Глібовицького, який ще 2014-го, одразу після окупації, сказав, що успіхом цієї інтеграції буде, коли кожен, хто закінчує школу, буде мати базовий рівень знань про Крим і невелике вміння поспілкуватися, пояснити щось кримсько-татарської мови. Аніфе Ханум, наскільки зацікавлені були українські діти київські, скажімо, вивчати кримсько-татарську мову, наскільки на рівні столиці можна було просувати це, щоб в різних школах зараз на рівні бажаючих хоча б виникло там масове таке явище вивчення кримсько-татарської мови і культури? Насправді ми це бачили. Я хочу сказати, що з 2014 року, як почала працювати кримська родина, в школі, 165-й школі міста, до нас багато дітей приходило, батьків навіть приходили. Вони з того моменту, як більше стали дізнаватись про кримських татар, звичайно, що з'явився інтерес, і діти приходили, до нас багато дітей українських долучалися, і саме дітей з Криму, українських дітей з Криму, вони залюбки приходили на заняття, і це навіть зараз також продовжується. Мені телефонують і тут, наші діти хочуть вивчати кримськотатарську мову, наскільки це можливо, і ми приєднуємо онлайн дітей. В Кримському домі декілька років вже як відкрити курси кримськотатарської мови. Я вам скажу, що 80%, навіть 90% – це українці, це місцеві кияні, яким дуже хочеться знати кримськотатарську мову, і вони з повагою відносяться, і вони навіть дуже хорошо вчаться, я вам так скажу. Потім зараз ці ті курси, які ми будемо продовжимо, і обов'язково будемо розробляти курси для українців, тому що є інтерес. А зараз ми будемо говорити про майбутнє, про ті чинники, які будуть визначати, які тренди будуть в майбутньому. А це і зовнішні, і внутрішні. Зовнішні – це місце України і в європейському, і євроатлантичному світі, але ми бачимо, окрім того, як Україна намагається наздоганяти і вибудовувати стосунки, от те, що називається глобальний південь, африканський континент, Південна Америка. Ми бачимо навіть от по останніх поїздках представниці президента в Автономній Республіці Крим по Малайзії, Індонезії, мусульманських країнах, наскільки мало інформації вони мають, ці мусульманські країни, і про кримських татар. І от тут якою може бути роль кримських татар? Є різні бачення. От є бачення Лінори Дюльбер, яка каже, можливо, важко буде в мусульманському світі, але легше буде в країнах, де кримські татари були в депортації, вибудовувати стосунки з країнами Центральної Азії. Були такі спроби в Крим направляти після окупації емісарів, як Яна Амеліна, які працювали над Кавказом, але вони зрозуміли, що не вони свої моделі можуть нав'язати кримським татарам, а кримські татари починають, як вони вважають, псувати кавказькі народи або волжські, тюркські народи своїм демократичним баченням майбутнього. І от тут давайте це аналіз, чи, можливо, більше фантазія бажання, де кримські татари можуть бути цим містком, де вони можуть бути не в самому собі в кримськотатарському середовищі, а можна буде інтегрувати кримських татар не тільки в українське, а в глобальне бачення міжнародне середовище. Ріфат Бей. Ну, в першу чергу, щоб розпочати рух для вирішення тих питань, про які ви зараз сказали, українській державі зараз, от на цьому берегу, дуже чітко визначитися, яким буде майбутній Крим, як він буде розвиватися по всіх сферах. І особливо з точки зору забезпечення як питань безпеки, зміцнення української держави, так і питань економічного розвитку
України в цілому як держави. Тут роль Крима, Кримського півострова, вона надважлива. Але намагаючися знайти параметри для успішного розвитку Криму, обов'язково, і без цього бо не можна, це є частина Криму, треба уявити, яким буде майбутнє кримсько-татарського корінного народу цього півострову. І от знаходження відповідей на ці питання, воно надаватиме українській державі максимальні можливості, щоб використовувати і геостратегічне, геополітичне розміщення Кримського півострову, і наявність такого унікального творіння Всевишнього на цій землі, як кримсько-татарський народ. Всі народи унікальні, але ж кожна унікальність його, вона проявляється на своїй власній землі, в країні своїх предків. І виходячи з того, що саме через кримських татар можна взаємопоєднувати інтереси української держави в тюркському світові, про що я говорив трошки вже, в ісламському світові. Тут можуть бути настільки різні конфігурації зовнішньої політики української держави, але всі вони мають бути абсолютно зрозумілими для всіх частин, як кажуть, глобального світу і для всіх культур. Тобто це має бути відкрита політика, це має бути запрошення до об'єднання навколо цінностей, які поєднують все людство. І це має бути щирість, чесність. І саме от такою я бачу українську державу, як і члена Європейського Союзу, і члена НАТО, який буде забезпечувати безпеку для нашої держави. Дербій, чи є така спроможність у кримських татар бути такими містками в глобальному мусульманському тюркському світі? Чи, можливо, можна обмежити якоюсь моделлю в Україні зараз демократичній для того, щоб цю модель далі переносити на внутрішню російську модель народів, які поневолені країною-окупантом? Як ви бачите це роль кримських татар? Дякую, Османе, що саме таке питання задали, бо я якраз думав, Ріфат Бей так окреслив з точки зору України як держави це все, а я подумав про наші власні спроможності всередині народу. Да? Ну і взагалі бачення, чи є воно таке. Ну, я не можу сказати, що я експерт в цьому питанні, але моє бачення з точки зору того, ну, вже багато років в національному Русі був задіяний і зараз бачу. Я думаю, що ось цього поштовху готовності бути амбасадорами, так модно зараз казати, України десь в тюркському світі або в мусульманському світі, у кримських татар було більше такого запалу і готовності в 90-х роках. І це правда, Ріфат Бей точно знає це, коли у нас ми були частинами різних організацій, Курултаїв, да, відповідно, їздили по країнах тюркського світу, ісламського світу. В якийсь момент і ми пропонували активно цю допомогу бути посередниками української державі. Тоді це не знайшло свого відображення в реальної політиці, то, що називається real politics, і, відповідно, українська держава вибрала інший підхід. Ми не довіряємо кримським татарам, бо це можливий сепаратистський, так скажемо, напрямок руху. Да? Вони хочуть чогось там в Криму свого. Зараз українська держава це наздоганяє, і ми перебудовуємо відносини, але зараз вже нема запалу у кримських татар. Тобто не можна сказати, що ми, зважаючи на те, що у нас є зв'язки і в тюркському світі, і в мусульманському, що ми можемо зараз виконувати цю роль професійно. Якщо ми візьмемо кримських татар молодих, які навчаються там на міжнародних відносинах, там, або, я не знаю, зараз політичну кар'єру будують в Україні, і спитаємо їх, чи хочуть вони презентувати Україну десь в тюркських, мусульманських країнах, чи краще в Європі, в Штатах, в Канаді, то ми побачимо загальну тенденцію. Так, дійсно, всі хочуть в Європу, всі хочуть бути частиною того європейського, євроатлантичного світу. Це прекрасно, але ми не є більше
як мінімум зараз, представниками тої самої, ну, ми не є амбасадорами на тюркський світ, і не є амбасадорами, крім Туреччини, відповідно, да? І не є амбасадорами в ісламському світі. І це треба розвивати. Це не те, що ми просто ніколи вже не повернемось до того стану, який був в 90-х роках. Ні. Просто це треба прививати. Підживлювати тепер і оновлювати, да? Бо дійсно це спрямування на глобальний південь, це і є наша відповідь на нашу готовність бути такими посередниками. Ось, це моє бачення. Аніфі Ханум, а ви спостерігаєте за те, як в турецькому середовищі є зараз і кримськотатарські діти, і українські діти. У вас не тільки кримські татари в організації, українські. Наскільки от це на такому дитячому рівні діти кримські татари можуть бути між турецькими і українськими дітьми місточком? Як це виглядає? Чи можете про це сказати? Зараз, скажімо, ми говоримо про базовий, побутовий, дитячий, людський рівень. Так, я думаю, що 100% наші діти тут є амбасадорами, представниками України, і звичайно, що вони кожного дня, спілкуючись тут зі своїми друзями, навчаясь тут в турецькій школі, вони розповідають про Україну. Я думаю, кожен кримський татарин, який зараз був чи є в Туреччині, він розуміє, що тут дуже багато неправильної інформації стосовно війни в Україні. Тобто винна Україна, винна Америка, вибачте. І саме навіть на дитячому рівні наші діти це постійно розвінчують ці міфи. Тобто вони 100% амбасадори України, представляючи Україну. І це правда, що турецькі громадяни, вони більше якось прислуховуються до кримськотатарського народу, тому що завжди роками це були братні народи. І коли їм розповідаєш, що тут не вина Америки, вина російської агресії, звичайно, люди змінюють свою думку. Я точно можу сказати, по місту Ескішир, по других містах, де ми розмовляємо, розповідаємо, це вже зовсім інша інформаційна ситуація. Це наша інформаційна боротьба, і мені здається, що і діти, і дорослі тут справляються так само, як і в 2014 році наші діти 9 років в Україні постійно розвінчували ці міфи про кримських татар. Ми про зовнішні чинники проговорили, про можливість і спроможність бути амбасадором в світі, які близькі для кримських татар, але є і внутрішні чинники, які визначатимуть найближче майбутнє. Я зупинюся на двох з них, про які теж каже експертне середовище. Це можливе скочування до авторитаризму в Україні, бо війна руйнує насамперед інституції, які складаються дуже довго в мирний час, і може бути розвиток в бік ліберальної демократії, може бути і авторитарна модель управління переможців. Друга складна річ – це в результаті війни і післявоєнних відбудов – це депопуляція. Вона вже відчувається в регіонах, звільнених навіть від російської окупації. І тоді постане питання, хто буде заміщати ті регіони України, які потребуватиме населення, і, можливо, це знову буде східні країни, в тому числі мусульманські. Яку роль в збереженні демократії можуть зіграти в Україні кримські татари, і яку роль в лагідній інтеграції мусульман, які можуть опинитися в Україні, знову-таки вони можуть відігравати? Ріфат Бей, я думаю, що і для вас теж ця тема є актуальною, і скочування до авторитаризму в тому числі, і збереження демократії в країні. Ну, зрозуміло, очевидно, чим триваліша війна, тим більше виникатимуть нові загрози і внутрішні, і зовнішні для української держави. Але в той же час я би не абсолютизував би деякі з тих, які зараз є на слуху, в тому числі щодо скочування українського суспільства к авторитаризму, що так, мовляв, легше управляти країною в час війни. Айдарбей, які тенденції ви помічаєте, і яка роль кримських татар може бути в кожному з трендів? Єдине, що я хочу сказати, роль кримських татар. Роль кримських татар, вона дуже проста. Ми завжди були і є,
і маємо залишатися так званими watchdogами, да? Тобто тою групою, яка завжди залишається наглядачами за тим, що відбувається в країні з точки зору дотримання демократичних правил і процедур. Бо наш національний рух будувався як демократичний рух. Всі інституції, все бачення кримськотатарського народу завжди будувалося як демократичне бачення. Тому у кримських татар нема іншого шансу, як бути просто наглядачами за тими демократичними процесами або початком авторитаризму будь-якого в Україні, і вчасно сигналізувати про це, і саме не давати через міжнародні інституції, внутрішню дипломатію, яка є у нас, а скотитися Україні, якщо буде такий варіант, до авторитаризму. Я знаю, що шанс на це невисокий, але у кримських татар просто іншої позиції нема. Щодо заселення східної частини України або постраждалої під час цієї війни, я не дуже підтримую тих візіонерів, які кажуть, що це можлива територія для заселення мігрантами з інших країн, особливо мусульманських. Я не бачу такого, бо мігрантів штовхає на імміграцію саме економічна складова. В Україні ще довго не буде для того умов, щоб тут іммігранти отримували економічно щось дуже цікаве, ніж в Європі, наприклад. Тому у кримських татар тут, я не думаю, що буде якась роль, а ось роль в якості вотчдогів демократії в Україні, вона може бути суттєвою. І підбиваючи підсумки, для кримських татар, якщо для України це страшна війна впродовж оцього року, коли відчула вся країна, багато постраждалих, багато зруйнованого, то для кримських татар були складними і надважкими 8 років, і війна, можливо, дала шанс і на звільнення Криму. А насамперед, я хочу пояснити свою думку, це не про виправдовування війни. Західний світ почав розуміти, що торгівля з окупантом безперспективна. І тому мова йдеться, може бути лише про перемогу і програш Російської Федерації, а програшем Російської Федерації є її вихід з кожного квадратного сантиметру окупованої території, включно з Кримом, з Севастополем. Тобто все, ніяких торгів не може бути, і це дає шанс, в тому числі кримським татарам, тепер вже на звільнення. І тепер давайте про оптимістичний. Минуло майже 10 років. От як ви бачите коротко інтегрованих кримських татар в Україні середовище ще через 10 років, Аня Фіханом? На жаль, цілий рік війни і дуже важко зараз якісь оптимістичні слова говорити, тому що ми настільки болісно переживаємо те, що, по-перше, ми знову дуже далеко від батьківщини, дуже далеко від наших родин. Якщо з 2014 року родини виїжджали хоча б родинами, тобто залишались батьки, бабусі, дідусі в Криму, то зараз наші родини, вони не повні. Тобто наші діти зараз вже рік не бачать батьків. І, на жаль, дуже багато оптимізму немає. Але про що ми говоримо з дітьми? Про що ми говоримо з нашими родинами? Ми говоримо про те, що всі зрозуміли, дипломатичним шляхом Крим не вдалося повернути і не вдасться. На жаль, за Крим потрібно боротися. На жаль, ця війна, в цій війні ми бачимо все ж таки закінчення окупації Криму. Ми намагаємося про це думати, що ця війна положить кінець всім окупаціям, всім депортаціям кримськотатарського народу. І ми після перемоги ми повернемося в рідний Крим. Кримськотатарська Україна і український Крим 2033-го. Айдарбей. Насправді, я б не дуже хотів говорити про статус Криму, кримських татар і так далі. Це зрозуміло. Це типу база, це те, що має бути через 10 років. Я про інше хочу сказати. Дивлячись на те, як трансформується українське суспільство загалом щодо кримських татар від
повного незнання, що це таке взагалі, да? Хто це. Ми приїжджали в Крим і навіть їх не бачили. А море бачили, чебуреки бачили, вони там самі з'являлися якось і так далі. А Лівадійський палац бачили, кримських татар не бачили. До розуміння наших проблем, наших вимог, нас розуміння як партнерів по цій державі, нас розуміння як рівних в цій державі. Ось саме це. Я хочу, щоб через 10 років більшість українців етнічних розуміла, що кримські татари – це є такі самі люди, які мають права, забезпечені правами, і кожен знає про це. Ось це моя мрія, бо насправді цього досягнути важче, ніж навіть кримськотатарська автономія. Абсолютно поділяючи те, що сказав Айдер, хочу сказати, що дуже часто саме оце ставлення, воно проявляється через певні символи, церемонії, усталені такі, знаєте, звичаї. От нещодавно, 26 лютого, в день Кримського спротиву, російської окупації, в багатьох містах, селищах, військових частинах Збройних сил України на ознаку шани до жителів Криму, які здійснювали і сьогодні здійснюють опір російської окупації, відбувалися урочисті церемонії підняття кримсько-татарського національного прапору. Отже, я бачу над Кримом у 2033 році, як буквально скорішого визволення, і тоді державний український прапор, і поруч з ним прапор Кримської автономії у вигляді кримсько-татарського національного прапору. Я хочу дожити до тих часів, бо я старший від вас всіх, і дуже сподіваюся, що я буду йти по вулиці, і багато людей до мене будуть звертатися з кримсько-татарською мовою, українською, англійською, а я от такий старий буду розуміти лише українською і кримсько-татарською. Там будуть жити щасливі люди. Я зараз не фантазую, це може бути обов'язково, і це буде, якщо буде справжня демократична Україна. Я дякую сьогодні нашим гостям, голова Меджлісу кримськотатарського народу Ріфат Чубаров, проєктний менеджер і делегат 5-го скликання Курултаю кримськотатарського народу Айдер Халіл, голова правління кримської родини Аніфія Курцітова були сьогодні гостями ефіру «Ініціатива», ток-шоу про кримських татар в цій буремний час 10-го року окупації і вже 2-го року повномасштабної війни по всій Україні. І говорили ми про те, що впродовж 23 років не було взаємного пізнання українців і кримських татар, і ця інтеграція насправді почалася вже після 2014 року.